Ребят, привет всем. Я снова в Париже. Еду по дуже прикольній площі, яка прикрашена вся гірляндами. Прикрашено тут. Да все прикрашено. Таксист, а мені тут не можна їздити. Я їду по такій, як би, розділительній полосі. Вау! Красота! Блін, мені так сподобалася вуличка, що я по ній далі поїду, мені вона була не по дорозі. Та червоне світло. Блін. Прикольно. Зараз я покажу вам велосипедну інфраструктуру. Дивіться. Бачили? Він перекреслений, цей велосипедик, поняли? Тобто для буса ця полоса дозволена, а для велосипедиста ні. Бачите? Розкажіть мені про те, що це самий перший транспорт. Ну, класна вулиця, правда? Тут у мене таксіст, якого я, по ідеї, маю пропустити. Я його так і зроблю, пропущу. Я йому підняв руку і показав, що я роблю стоп. Блін, ну шикарно. Тут не зря всі стоять і фоткають. Блін. Просто бомба. Сьогодні в мене трафік. Не очкуйте, все нормально. Туристи, нам все можна. Вибачте, я вам залізу трохи в кадр. О, Шамс-Елісе. І ми вийшли. Да, це, кстати, ті самі. Елісейські поля. Атансьйон, французи. Гей, всі довольні. О, Шамс-Елісе. Послес, води, вамені, вамені. І я тут скавублев, Шамс-Елісе. Вот вони, Елісейські поля. А раз уж я на велосипеді, то я зможу зараз заїхати. В принципі, так в режимі... Ага, ні, там таксист. В режимі транспорту, як мені угодно. Таксісти! Так. Вот. Собственно, поїдемо от сюди. Трафік. Так. Неудобно я став. Но зато видно там далі тріумфальна арка. О. Так, собственно, виглядають Елісейські поля. Сьогодні у нас, до речі, Різдво. Так. Кстати, сьогодні у нас 24-та ніч на 25-те, так що у нас сьогодні католицьке Різдво. Я їду в крайній лівій полосі величезного бульвара Шамс-Елісе, можна його проспектом назвати. Проспект-бульвар. Вах! Ну, класно. Ти що? Ой, французи підтримали Україну, дивіться, в кольорах українського прапора. Ура, підтримали Україну, дякуємо. Ну що, такий от привіт, такий невеличкий екскурс по вулицях з гірляндами на Christmas.